Спасибо большое тренеру за помощь в тяжелую минуту. Очень рад, что приехали. Як форма? По розмірам? Так, дуже добре. Колишній персональний тренер спортсмена Владислав Ковпак та товариш по тренуванням Роман Чуйков привезли у подарунок до лікарні комплект екіпірування національної збірної України. Колись Едуард Нестеров з честю захищав прапор України на міжнародних змаганнях. Він – семиразовий чемпіон України з кікбоксингу, чемпіон Європи, володар Кубку Європи та дворазовий срібний призер чемпіонатів світу. Едуард каже, не всі його побратими навіть знали про його спортивне минуле. Потім тільки узнали, удивились, да. Ну я не акцентував це, как бы. Для себе я знаю, що я вмію. І мені це допомогло, как бы, розпространятися об этом. Надо просто показувати це на практиці. Тобто, как бы, говорити це одно, а практика – це зовсім другое. Коли ну, ходили по 15 км, по 30 км марш-броски, дуже це пригодилось. Едуардові Нестерову зараз 45. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну російських військ пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Я довго думав, як бути в такій ситуації, де я зможу допомогти своїй країні, як краще. 11 марта я вирішив йти все-таки на війну. Прийшов воєнкомат, взяли мене. 11 числа я вместе з ребятами, там у нас було 12 чоловік, уїхав під Донецьк. З того часу колдун побував у багатьох гарячих точках фронту на Донецькому напрямку, а 21 серпня отримав поранення. Після артобстрілу я виглянув з окопа і хотів подивитися, з якої позиції краще наносити удар. І виходить, в цей момент, ну, навіть секунда діла, російський снайпер зняв мене, виходить, з позиції. Я упав в окоп, і тут почали працювати танк. Тобто не випускали взагалі на евакуацію. Через 10 хвилин тільки визвали евакуаційну машину, але 40 хвилин не могла приїхати, тому що обстрілював танк. Десь 50 снарядів просто на одного чоловіка, на одного піхотинця. Танк 50 снарядів випустив. Так це ще мало. Після цього ще й самоліт прилетів, почав стріляти. От я не пойму їхніх дій, як вони настільки не бояться, що просто на піхотинців стільки техніки розходять. Того ж дня Едуарда Нестерова евакуювали до лікарні Мечникова. Як справи? Дуже добре. Почуваю себе гарно. Сьогодні температура як тіла? Як звичайно, стабільно. Стабільно. А больовий синдром не сильно болить? Немає. Російський снайпер цілився у скроню колдуну. І те, що куля пошкодила лише ніс воїна, справді щасливий випадок, каже лікар Едуарда Нестерова Анатолій Бакаєв. Потрібно буде робити реконструктивну операцію з заміщення тканини для того, щоб мати гарний естетичний вид. Прогнози тільки позитивні, пацієнт стабільний. Той стан він поступав у середній ступені тяжкості, то на даний час задовільний стан. Життєвий шлях свого учня – ілюстрація незламної волі та бійцівських якостей, каже його персональний тренер Владислав Ковпак. Мені довелося багато дуже таких щасливих моментів у житті пережити з ним, як коли я його бачив у ринзі, коли я бачив, що він робить те, де ми працювали, на тренуваннях і все таке. І я побачив це зараз в ньому, що він перенісся через це життя зараз на фронті, зараз захищаючи Україну. Він остався таким же воїном, залишився на тій же передовій, тільки там він захищав країну, коли був майстром спорту міжнародного класу, а зараз він захищає країну як воїн. І тому для молодого покоління, яке побачить цей сюжет, я хотів би сказати, що треба брати приклад, по-перше, з таких людей, як він. Після реабілітації сержант механізованої бригади Едуард Нестеров мріє продовжити боронити Україну. Ніхто вдома сиджався не буде. Ну, це вибір настоящого мужчини, ну, це моє мнение. Там вже кожен ламається по-своєму, але я вважаю, що... Ну... Це не удивлення, що я навіть вернуся. Все буде Україна. Разом до перемоги. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.